Так, друзі, привіт. Трохи є книг. Сьогодні я зайшов на прийомку. І відео буде складатись із двох частин. Перша частина – це ось книги, які тут я відібрав. Це перша частина. А друга частина – це книги, які мені прислав глядач. Розберемо посилочку. Ну, шкода, що тут трошки воно постраждало, це видання, тому що порізали дітки. Але що поробиш? Малюнки Ігоря Вишинського. Це в нас мандри Лемюеля Гулівера. Ось так. І ще гарні тут такі малюнки, я ж кажу. Але ось дітки трохи попортили книгу. І немає кінця також. Але особливо в мене декілька видань є, сильно я так не розстраюсь, як то кажуть, заберу, тому що тут чудові ілюстрації, от, просто чудові. Та й книга видавництва «Веселка» українською мовою, я стараюсь забирати. Так, поїхали далі. Для тих, хто в'яже, бачите, трошки вона також постраждала, але я перевірив всі сторіночки на місці, її тут склеїш і може ще комусь пригодиться, хто любить в'язати. У мене деяка кількість такої літератури є, все питають, але якось дівчата забирати не хочуть. Так, і ціни, якби такі вже, я на них не дуже великі поставив, ну, прийде і їхній час. Так. Історія однієї любві. Хтось взяв в бібліотеці і, як це буває, трошки забув у 87-му році віддати. Ну, що зробиш? Не знаю, про що це. Ось така книжечка. Ну, також трошки вже постраждала, але нічого. Дивіться, яке видання «Морського вовчення» Майнріда. Таке видання я ще не зустрічав. Присутня тут дарственний напис такий. Угу. Від Червоного Хреста, до речі. От, то від печатка така з хрестиком стоїть. І це у нас 59-й рік. І це, дивіться, регіональне видання. Калінінське книжне видання. «Морське вовчення» з малюнками, оформлення художника Коршунова. Ось дивіться, які малюнки гарні. Таке «Морське вовчення», я ж кажу, мені ще не попадалось. Цікаво. Малюнки чудові. О, я його перечитував, до речі, здається, в минулому році перечитував даний твір. Так, поїхали далі. Ось тут декілька книг з цієї серії. «Морська бібліотека», «Фрегат Надєжда». Така книга в мене є. Якось я казав, що в мене вже їх, мабуть, десь до 20 я зібрав. Вони всі номерні, вон книга 28. Це треба провірити, чи є в мене, чи немає. Ось цієї точно немає, бо не пам'ятаю, щоб така була. Так, який це номер? Так. Номер 40, будь ласка. Ось сам автор. Це такі тут зображення, малюнки. О, як гарно. Така ось битва проходила. Ну, цікаво. Я ж кажу, я цю серію збираю. Так. Знову попався син полка Катаєва. Вже неодноразово він мені попадався. В 75-му того року це саме видання. Пам'ятаю, що тут малюнки. Так, ось так. Ну, гарний стан ще, до речі, у книги. Ось такі цікаві, дивіться, казки. Видавництво «Малюк», «Браття Грім». Такий формат мені ще не попадався. Така вона продовгувата, малоформатна, але продовгувата. Ось, будь ласка. І також не пописана, 76-й рік. Так, художник Монін. Отак. Художник Монін.
такі своєрідні. Три брата. Своєрідні такі малюнки. І цікаво, книжечка дуже цікава. Ну, кому, звісно, цікаво. Хтось мені писав, що ви тут рекламуєте дітям російськомовні книги. Я нікому нічого, друзі, не рекламую. Я показую своє відношення до книги. У кожного воно різне. У мене ось таке. Я показую книги всі, які попадають на прийомку до, як то кажуть, які викинули, та й все, що тут казати, із пісні слів не викинеш, які просто позбулися, як якогось непотребу. От. Ось так. Так не повинно бути, на мою думку, в нормальному суспільстві. Так бути не повинно. Але це я. Пишіть мені, як там любителі пишуть, що хочете. А я свою думку не поміняю. Так. А тут, бачите, трошки помалювали якимись чорнилами. Ну, але це надає книгі унікальності. Більше ні в кого з такими кляксами книги нема. Тільки в мене. Ось так. Так, поїхали далі. Так, дивимось. Борис Априлов. Ось так. О, це пригода вже аж 10-та. Ага, немає сторіночки. Це вже 10-та пригода. А де ще 9? Так. От так, така от жабка. Гарна. Люба подивитись на такі зображення. Мені, я ж кажу, це все за себе кажу, друзі. Так. Далі поїхали. Ось такі дві також дитячі книги, але це вже Махаон. І це наш... Жили-були кроліки. Отак. Мидно, якась така серія виходила колись. Про кроликів таких. Дві книжечки. Якийсь цирк тут. Як детально промальовано також все. Яких років? 2013 рік. Сказочна історія. Перевод з французької мови. Морозової. Ось так. Таких дві книжечки. Мені подобаються ці малюнки. Дивіться, бібліотека ціла. Я так само, як той кріт. Чи миш. Ні, це кроти. Як той кріт. Ось це я. Так, добре. Крой і шиття. Вже таке видання сучасне. Ну, зразу видно. Тут інформації багато нема. Якісь труси намальовані. Відразу видно інформативність і змістовність книги. Інформації мінімум. Розумієте? Беручи радянське видання на цю ж тематику, зовсім інша картина. Далі, дивіться, така от грішниця. Така от грішниця. Дитяча література. Такий скорінець цікавий. Так, і трошки вона якась тут чи вмята чуть-чуть. Але нічого, так. Також хтось взяв у бібліотеці та й забув. 84-й рік віддати. Малюнки Руденко. Ось така. Папір такий прямо жовтий-жовтий. Ну, такий от, не знаю. Як завжди, хто знає, пишіть, друзі. Все читаю, все дуже цікаво. Ага. Маленький Цахис. Цікаво. Дитяча література видання. Ох ти, дивіться, отак приблизю на весь екран. І як гарно намальовано. Взагалі. 78-й рік. Не зустрічалось мені таке видання. Та й, здається, і твір цей мені до рук не попадав. Я колись його читав. Але вже не пам'ятаю взагалі. Навіть і приблизно. Цікаво. Цікаві малюнки. Так. Далі, дивіться.
Як на дітей не кричати, не наказувати, а з ними нормально спілкуватись. Ну, це мені самому треба, мабуть, почитати, бо є такий гріх, буває, терплячка вривається. Ну, але що зробиш? Я не святий, можу і гримнути деколи на дитину, коли вже зовсім допече, але потрібно себе здержувати, бо це діти. 2013 рік видання. Так. Та й особливо в наш час, коли якось, не знаю. Добре. Артур Кларк. Остров дельфінів. Нерви у нас усіх уже натягнуті, як стальні канати. Так. Видавництво «Маяк». 1978 рік. 78-й рік. Так. Яка це книга? 15-та. Ну, така в мене, здається, є. Ось так. Далі, знову таке, дивіться, попалось, як гарно, які узори. Це у нас по 59-й рік, 57-й рік, Рига, в'язання і його техніка, будь ласка. Цікава книга. О, дивіться, тут навіть зображення того, що можна зв'язати, і якісь і кофти, і шарфи, і все, що хочеш. Цікаво. Дивіться, яка тут наглядність, інформативність, якщо порівняти з отою книжний клуб. Це речі, які порівняти не можна. Тому що якість видання, інформативність, на мою думку, по моїм спостереженням, набагато краща. Так, в радянських виданнях оцих. Так, добре. Тим, хто вміє в'язати, бачите, теж. Такі журнальчики тут, стопочка. Так. Так, для тих, хто любить такі альбомчики. Мабуть, з прикладами. Ох ти. Дивіться, як. Які тут були моделі. Шапки, берети різні. Ну, для любителів в'язання. Будь ласка. І також ось. Ой, візьму зразу. І також ось така кількість. По роках тут вони йдуть, таких альбомчиків для пов'язанню. Також я такі речі забираю, комусь пригодяться, це точно. Тому що займаються і хлопці, і дівчата цією справою, знаю точно. Дуже гарне діло робити щось руками. Дуже приємно і корисно. Так, далі дивіться. Іван Ющук. Троє на місяці. Отак. Троє на місяці. Також видання «Веселка». Ух ти. Граматико-фантастична повість. Отак. Такої ще не зустрічав. «Веселка». Чудова книга. Так. Далі поїхали. Перша книга. Видавництво «Дитяча література». Суботін. Трошки хтось тут малював щось тут з дітлахів. Ну, 77-й рік. Перша книга. Шкода. Трошки помальовано. Ну, нічого. Ну, нічого. Так. Гарні тут зображення природи. Чудово. Так, а хто художник? Бо я щось так не... Ага. Ликов. Ось так. Художник Ликов. Можна вивчати по цьому художників по книгах. Дехто так і робить, до речі. Так. Звук паутинки. Будь ласка. Звук паутинки. Чудова книжечка, так. Також дитяча. Так, і маленькі ось тут такі. І маленькі книжечки. Ох, дивіться. Ну, трошки надгризана, ну, що зробиш. Ох, кавун який. Це такі віршики. Ось так. Так, ось таке тигреня.
Скотчем трохи підклеїли, мабуть, бо розвалювалась. Ага. На пам'ять Славі, випускнику дитячого садка, я так розумію, номер 136, група номер 6. Ось так. 79-й рік. Слава зараз вже добрий такий дядько. Так, мабуть. Так, далі. Так, це серійна. Читаємо самі. Книжечка. Котик і лис. Старий вовк. Так. З цієї ж серії прикмети осені. Такі малюночки. Кому цікаво, будь ласка. Про осінь. Віршики різні тодішні. Так. Так, мамин сибіряк. Казка про козявочку. Так. Книга за книгою. Це вже інша серія. Це вже книга за книгою. Ага. О, а така книга мені попадалася. Я відправляв тільки інша частина. Мені написали, що їх там багато. Десь за 10 виходило таких про Томика. Ось так. Я вже одну частину відправляв. Тому ця, можливо, попаде до тієї книжечки першої. Туди ж само. Побачимо. Так. Про Томика. Ну, стан більш-менш. Трошки пошарпано тут. Ну, більш-менш. Добре, зараз налаштую я камеру. І наступне відео також будемо дивитися, що мені прислали. Так, друзі, друга частина. Це те, що мені прислав глядач. Щось він прислав, які книги. І чи є якісь гарні, чи нема. То ви судіть уже самі. Так, християнський буквар. Ось такий. Ось так. Ось такий буквар. Буквар це 99-го року. Місто Івано-Франківськ. Навчально-пізнавальний посібник. Тут цікаво, що тут багато різних таких розповідей. Ось, будь ласка, по буквах вони так ідуть. Що цікаво, не дарма ж буквар. От, і на кожну букву різні тут такі то молитви, то просто такі пісеньки. От про Миколая, будь ласка. Ну, дякую, гарна книга. Я її збережу. От, нікуди вона. Ось така ось книжечка. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, дякую. Так, далі покажу. Ось така. Тут контраст дуже широкий книг. Не дивуйтесь, друзі. І тут Едуард Тополь. Ну, я таким, друзі, не цікавлюсь. Знаходив я неодноразово цього Тополя. Не читав, не знаю. Так, далі. Так, «Смерть пілотів НЛО», детективний очерк. Оце да. «Смерть пілотів НЛО». Ну, виходили такі брошури також. «Комсомолець Киргизії», бібліотечна газета. Оце да. Так, «Білий бім, чорне вухо». Ось так. Ну, таке видання я зустрічав, попадалось. Мені попадалось. Так, не знаю, що з цим робити. Це «Закарпаття 2008» і «Статистичний щорічник». Ось так. Ось так. Населення щось тут. На 2008. Ну, не знаю. Це мені, друзі, не дуже зрозуміло. Ну, хай буде. Так. Павло Черноусов. Ось так. «Держите вора». Ну, також не зовсім моя тема. Ну, нічого. Так. Так. Як в... О, вигорання. От мене дивують блогери, які, відразу кажу, повели там канал за рік, а потім виходить таке відео.
все, я вигорів, я вигорів. Ну, мені смішно з такого, що там вигорів, що ти там вигорів, я не знаю. Вони випускають там відео по 3-4 місяці, а потім оце виходить, я вигорів. Ну, не випускай відео, якщо ти вигорів, чого ж ти... От і все, я кажу, я з усмішкою, друзі, я нікого не критикую, це я просто з усмішкою. У мене тепер, бачите, буде такий робочий зошит. Я, надіюсь, не вигорю і не буде такого самого відео. Так. Притчі Ісуса Христа. Ну, чудово. Таке можна й почитати. Це як пояснення, я так розумію. Ага, так, пояснення. Ну, чудово. Гарна книга. Банківське право. Так, ну, може, для банківських робітників це. Київ, 98 рік. Так. Далі. Отака книжечка Чуковського. «Чудо-дерево». Зустрічалась вона мені неодноразово. Видавництво «Веселка». Ось така ось книжечка. Ось гарна, дивіться, «Животинки», «Дух, наука, дума, воля», отак, «Думка, воля», Іван Франко, ось, 92-й рік, випуск 1, і тут такі от якісь і вірші є, і пісні, все, що хоч. Це виходив такий ось імені Івана Франка, Тернопільський фізико-математичний на гімназія. Будь ласка. Так, далі. Така в мене є книга, тільки я їх не зустрічав. Покажу, не видно. Тільки я їх не зустрічав ні разу в суперобкладинці. Тепер буду знати, що так вона виглядає. Це енциклопедичний словник юного астронома. У мене є не тільки астронома, це ціла серія. У мене їх, мабуть, штук за 8 є різних. Я знаходив, також забирав. Ось так. А взагалі виходило їх там багато. Так, отакі казки. Чудова книга, просто прекрасна. Так, такі ось книжечки. Ой, така ось книжечка. Дивіться, як зроблено. Сказки. Як цікаво. Художник Попов, до речі, так. Відомий такий художник. Ілюстрації просто чудові. А це дуже гарна книга. Так. Так, антоніми, синоніми, антоніми. Так. Великий, маленький, тонкий. Ну, це така дитяча, більш сучасна. Так, далі. Також мені підписник і листа прислав. Дякую, було дуже приємно почитати. Хочу сказати з рекомендаціями деякими. І також він мені ось Янка Купала. Паулінка. Білоруською мовою книга. Ось так тут вистава. От. І такий там в листові він мені зробив такий очерк про даного письменника. Цікаво. Паулінка. Ось так. Ну, Янка Купала такий відомий. Так, Солженіцина, дивіться, третя книга з малого збірника. Так. Да, мала збірка творів, том 3. І різні тут такі оповідання. Ну, Солженіцина, я ж кажу, я колись хотів «Архіпелаг ГУЛАГ» почитати. У мене є там не весь, якісь книги там є. «Раковий корпус» я хочу почитати, у мене є. Хто читав, пишіть. Хтось пише, що гарно, можна читати, комусь він не подобається. От. І сама така книга, яка мені найбільше сподобалась, дякую, це книга про «Бітлз». Повна історія. Дуже вдячний я. Так як я любитель рок-музики, мабуть, ще років так з 11, з 12, як почув колись, не пам'ятаю, якусь групу там, ага, мабуть, до знайомого прийшов, йому комп'ютер купили тоді вже, і ми там якісь, він мені там кліпи включав,
почув я пісні там System of a Down і так далі, і так далі. Після того рок-музика поселилась в мене в серці, і я от основному слухаю саме таку музику. Ну, чудова книга для мене. Я її також збережу, обов'язково прочитаю. Дана книга, друзі, не продається. Я ж кажу, тому що я її з задоволенням почитаю. Ось така посилка. Дуже я вдячний глядачеві за те, що прислав мені книги. От. А ви, друзі, читайте, насолоджуйтесь читанням. Книги ні в якому разі не викидайте. Читайте. Читайте і читайте. До зустрічі!